Сьогодні я хочу розказати історію про нарциси. Наш герой йде по дорозі, він бачить попереду гори. Зараз сезон цвітіння нарцисів, і він хоче встигнути побачити краєвиди в горах, як цвітуть нарциси. Він йде, думає про ці краєвиди, про нарциси. Йому приємно. Попереду йде перехожий. Він рівняється з цим перехожим, питає: куди ти йдеш? Перехожий каже: я йду в гори, подивитися, як цвітуть нарциси. О, каже, я теж туди йду. Вони йдуть разом. Перехожий зупиняється і дістає свого рюкзака табуретку. Ця табуретка, вона з 3 ніжками. І каже: дивись, в мене є табуретка. І він ставить цю табуретку і сідає на неї, і падає, звісно. І так знову ставить її, сідає і падає. І каже: бачиш, яка в мене є табуретка? От я на неї сідаю, падаю, і часом в мене синяки від цього. Часто я мав собі пальці або руку. Ось така в мене табуретка, тримай, на тобі цю табуретку. Наш герой бере цю табуретку з 3 ніжками, крутить її в руках, дивиться. Табуретка з 3 ніжками. З дерева така, солідна, дубова. Каже, добре, бере цю табуретку. Йде далі. Зустрічає другого перехожого. І каже: куди ти йдеш? Я йду в гори подивитись, як цвітуть нарциси. Наш герой каже: о, я теж туди йду. Вони йдуть разом. Перехожий номер 2 зупиняється і дістає свого рюкзака акваріум. Круглий акваріум з тим прозорим склом і без дна. І каже: дивись, до нашого героя. Коли я хочу випити води, я наливаю в цей акваріум воду, але вона виливається, бо тут нема дна. Але дивись, от я наливаю воду, і я хочу пити. І мені не вдається, бо там немає дна, і я залишаюсь спраглим. Каже: на тобі цей акваріум, бери його. Наш герой такий бере цей акваріум, скло солідне, прозоре, він круглий, дна немає. Бере цей акваріум, йде далі. Думає про цю табуретку, яку він несе з 3 ніжками, про цей акваріум без дна, круглий. Думає, цікаві такі речі. Йде далі. Зустрічає 3-го перехожого попереду. І питає: куди ти йдеш? Я йду в гори. Подивитися, як цвітуть нарциси. Наш герой каже: о, я теж туди йду. Вони йдуть разом. Перехожий зупиняється і дістає з свого рюкзака книжку розміром 40 на 50 см. І каже: дивись, яка є, в мене книжка. От коли я кошу траву, то лишається сіно. І я його не викидаю, я його приклеюю, як гербарій, в цю книгу. І наш герой дивиться на цю книгу, вона така велика, солідна, на 500 сторінок, і гортає ці сторінки, і бачить це сіно різної форми, приклеєне. І перехожий каже: на тобі цю книжку, можеш її брати. Наш герой такий: добре, бере цю книжку, йде далі. Йде далі, думає про цю книжку з сіном, про цей акваріум без дна, про цю табуретку з 3 ніжками. Він такий вже замучився, йому вже важко нести ці речі.
сів такий, думає, перепочину трохи, вже трохи я встомився. Повертається назад і бачить, йдуть ці троє перехожих ззаду. Вони його догнали. І він такий каже, знаєте, ось ваші речі. Ти тримай, будь ласка, свою табуретку, це твоя табуретка, я не знаю, що з нею робити. А ти візьми свій акваріум без дна. Ну, там скло солідне, але це твій акваріум, і я не знаю, що з ним робити. А твоя книга, ну, сіно сухе, звісно. І це твоя книга. Візьми її, будь ласка. І кожен перший перехожий каже, ну але дивися, ось табуретка, я на неї сідаю. Він знову сідає, починає з неї падати і знову каже, дивись, я сідаю і пробує сісти, знову падає. А другий перехожий каже, я наливаю воду, коли я хочу пити. Вода виливається, бо ж дна нема, але я наливаю воду. А третій каже, ну сіно, як його, як траву, що і викинути чи що. Я її приклеюю на сторінки книги, дивися. І наш герой дивиться на цих людей, які йому пояснюють ці речі, і він бачить, як кожен з них цим зайнятий, і він іде далі. Він йде далі, думає, немає цих речей, я знову йду в своєму темпі. Бачить попереду гори, згадує, які прекрасні гори. Скоро я побачу нарциси. І йде, бачить перехожого. Номер 4. І бачить, що оцей перехожий його зауважив і каже, дивися, в мене тут в рюкзаку є і дістає колесо. Але наш герой, він вже далеко попереду. Він не зупиняється і він не слухає історію про колесо. Він йде, він все ближче до гір, і він думає про нарциси. Він обертається і бачить, що позаду нікого немає. Йому легко, в нього немає цих речей. Немає цього акваріума, немає цієї табуретки з 3 ногами. Немає книжки з сіном. І немає колеса. Він йде, через годину обертається, і позаду знову нікого немає. А гори все ближче. І він йде, і він думає про нарциси. Які вони прекрасні, як вони розцвітають, які це краєвиди будуть навколо, який буде гарний сонячний день. Він йде, і він щасливий з того.